Пані Оксано, скажіть, будь ласка, що зараз відбувається з законопроєктом про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Москвою? Ми знаємо, що цей законопроєкт практично вже лежить готовий, і його треба винести на розгляд парламенту, але немає можливості так фізично розглянути, тому що от сьогоднішня ситуація показала, що як тільки зберуться, то вже, знаєте, ну, якісь непереборні обставини заважають цьому всьому відбутися. А можливо, переборні обставини, просто хтось не хоче їх переборювати. Ну, це вже більше філософія. Що відбувається з законопроєктом, як він виглядає, якщо його винесуть все ж таки на розгляд, і чи вбачаєте ви в ньому, ну, певні ризики, так? Тому що ми спілкувалися з вашими колегами щодо цього законопроєкту, він не є ідеальний, але чи буде, власне, достатньо голосів для того, щоб принаймні в такому вигляді його проголосувати? Дійсно, він не ідеальний, він не є в такому вигляді, який мені особисто він подобається, бо я вважаю, що він може бути більш жорсткіший. І сьогодні тисячі прикладів того, як власне, агенти ФСБ у рясах, які висять на сайтах російської церкви і значаться тими, хто є у українській, так званій українській православній церкві, а по факту це російська православна церква, вони є, мають і кримінальні справи, і тощо, і досить фактів для того, щоб вважати їхню діяльність проросійською. І продовжує далі спокійно собі, вже розправивши плечі, бо вважають, що їм нічого не буде в нашій країні, продовжують вести свою цю роботу. Дуже важливо, щоб в цей законопроект ми все ж таки винесли і була жорстка політична воля його прийняти. Для цього є всі механізми в Офісу Президента. Вони знають, як це робити. Причому, що було дуже багато законопроєктів, навіть коли їхні сателіти з депутатських груп і ОПЗЖ голосували. І повірте, вони їм ставили певну планку голосів, які вони зобов'язані забезпечити, і вони їх забезпечували. Тому тут, в першу чергу, має бути політична воля. Якщо буде політична воля, я переконана, що навіть такий законопроект лайтовий, я б сказала, він не є жорсткий, ми б могли прийняти наступного тижня, в середу, навіть якщо б була на це воля, його можна ставити у порядок денний і приймати на нашому засіданні.